початку нового навчального року до перших класів в Україні набиратимуть не більше 24 учнів. Відповідне рішення опублікували на сайті Міністерства освіти і науки України. Таку норму легко буде застосувати для населених пунктів із великою кількістю майбутніх першокласників. З 2024-2025 навчального року виключно до першого класу зараховується не більше 24 учнів за наявності вільних місць. Єдина проблема, можливо, в нас виникне у селах. Тому що при наявності заяв 26 буде тільки один клас. Цьогоріч до першого класу у Іршавській територіальній громаді підуть 500 учнів, які здобуватимуть освіту у 18 закладах. В нашій громаді функціонує на даний час 18 закладів загальної середньої освіти і плюс один приватний. На даний час нараховується у нашій громаді здобувачів освіти 5411, з них 85 внутрішньопереміщених осіб. А щодо зарахування з нового навчального 2024-2025 року до першого класу, перспективна мережа нам говорить про те, що буде 30 класів і до 500 учнів. Зменшення кількості учнів у рази спростить роботу початківців, каже директорка місцевої школи пані Ганна. Адже вчитель матиме змогу приділити достатньо уваги кожному школяреві, бо з великою кількістю учнів працювати складніше, зазначають педагоги. Ми маємо велику чисельність дітей. Зараз у нас є 4 четверті класи, середня наповнюваність там 25 дітей, тобто 100 діток. І плануємо 3 перші класи. У зв'язку з тим, що багато родин виїжджають за кордон зі зміною постійного місця проживання, то ми розуміємо, що класів усього буде 3. Проте наповнюваність 24 дітей дає більше можливості вчителю працювати саме з дітьми, приділити увагу кожній дитині. Адже враховуючи те, що зараз є клас у нас перший, в якому 30 діток, це є досить складно. Плюс діти діляться на деякі предмети на 2 групи. Таким чином, основний вчитель не веде деякі предмети у цих дітей. Важливим є і адаптаційний період, адже школярі кардинально змінюють середовище, звикають до закладу та розпочинають новий етап життя. Дитина зараз є така, що особливо, якщо не відвідувала садок, для цієї дитини, відповідно, мені потрібно приділити більше часу, більше, ну, можна сказати, так, материнської уваги, не як вчителя, а як матері. Дитина, ну, повинна відчувати себе комфортно у приміщенні. Вона повинна пройти ту адаптацію. Вересень, жовтень – це 2 місяці наші перші, вони були найважчі. Тому що є у нас дітки у класі, які не відвідували садок. За вимогами нової української школи, індивідуальний підхід до кожного учня є обов'язковим. В загальному 24 учнів я підтримую, що це є дуже злегшить плечі вчителя і в документації, і взагалі у навантаженні. Тому що зараз, якщо 35 хвилин проведення уроку у дітей в першому класі, а якщо їх є 30, то скажіть мені, скільки хвилин я маю приділити кожній дитині. Пані Вікторія на наступний навчальний рік набиратиме перший клас. Для себе теж бачить перевагу у тому, що у класах буде менше учнів. Каже, буде змога приділити кожному більше часу. Це буде дуже добре, бо першому класові особливу треба увагу приділяти. Треба кожного учня взяти за руку, щоб виводити літери, виводити цифри. То це буде дуже і дуже добре, бо працювати з великим класом важко. Треба вислухати думку кожного учня, вони всі активні, всі хочуть говорити, розповідати про себе, що відбулося і так далі. Ну, а з меншим класом це буде набагато легше. Заявки до першого класу у громаді подають одразу до закладу освіти. Батькам майбутніх школярів варто врахувати територіальну складову при виборі школи, а також зібрати пакет необхідних документів. Набір до першого класу наразі триває до 30 травня. Батьки подають заяви до того закладу освіти, який їм зручніше, є за ними закріплена і територія, яку вони обслуговують, але за наявності вільних місць зарахування відбувається згідно поданої заяви батьків та відповідних документів, які вимагає законодавство. Щоб дитина мала не менше 6 років, щоб батько прийшов, або мама, або опікун, що опікується дитиною, написав заяву до закладу освіти, подав медичну довідку, свідоцтво про народження, і дитинці скажуть, що вона зарахована до першого класу.
Нагадаємо, що в разі того, якщо ваша дитина потребує індивідуального чи інклюзивного навчання, це обов'язково варто вказати у поданні заяви та пройти відповідний огляд у інклюзивно-ресурсному центрі.